Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Шановні, зараз вже наша традиційна розмова про зміцнення української економіки під час війни. Ми з вами домовлялися із тими експертами, які були в студії, що так, це справа реальна, відновлювати економіку. І більше того, навіть залучати інвестиції під час війни. І зараз з нами сьогодні в студії Ярослав Железняк, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Ярославе, вітаю. Доброго вечора. І Григол Катамадзе, президент Асоціації платників податків України. Пане Григоле, вітаю вас. Вітаю. Ми звернулись до наступної теми, до того, що називають роботою інституцій, та тому що це найважливіше з точки зору, в принципі, функціонування держави. Сьогодні в центрі нашої уваги буде Бюро економічної безпеки України. Я нагадаю просто нашим слухачам і всіх, хто нас дивиться в Ютубі, що БЕБ, власне, був задуманий і реалізовувався як центральний орган виконавчої влади, який виконує правоохоронну, аналітичну, економічну, інформаційну та інші функції. Тобто, я так розумію, що Бюро економічної безпеки було створено для того, щоб уникнути всіх цих неприємностей під назвою маски-шоу, ну і якось інакше, ну скажімо так, цивілізованіше вести діалог із бізнесом, в тому числі все ж таки стимулюючи, щоб податки сплачували, щоб бізнес розвивався. Ну така взаємна синергія. Що ми на сьогодні маємо? Я був автором закону про Бюро економічної безпеки. Це давно те, що вимагав бізнес. І ідея справді була в тому, щоб замість вибивання дверей, сейфів, молотками і маски-шоу був новий аналітичний орган, як це є в наших країнах партнерів, з новими людьми, які мовою цифр, а не мовою маски-шоу, розмовляють з бізнесом, розслідують економічні злочини і роблять так, щоб ніякі ділки не крали гроші у зараз нашої армії. Тому що кожен зараз, кожна копійка, кожна гривня, яку платять податків наш бюджет, це гривня і копійка, яка йде виключно в бюджет армії. Тоді у мене, вибачте, тоді у мене питання, а так можливо, та, в принципі, вести спокійну розмову без вибивання дверей і сейфів, і щоб не крали з бюджету? Можливо. Це була вимога, в тому числі, і нашої євроінтеграції Міжнародного валютного фонду. І, як не дивно, саме так і відбувається в цивілізованих країнах світу. А що не так зараз? А що не так? Ми зараз у пана Григола запитаємо, так, як бізнес оцінює? Насправді, я погоджую те, що сказав пан Ярослав, що можливо. Можливо робити. Знаєте, я завжди говорив, що принцип повинен такий бути у цього органу. Всі знають, що він є, але його ніхто не бачить. От якщо ми візьмемо закон, про який говорив пан Ярослав, співавтором якого він є, я дуже вдячний і пану Ярославу, і пані Ольги Смаклюк, і пану Гетьманцеву, і всім авторам цього закону, і всій робочій групі, яка працювала, да, над цим. Ми ж дуже хотіли, щоб був один орган замість більше 20 тисяч представників різних структур, які займались українським бізнесом. Ми з вами знаємо. Причому да? по черзі займалися. Що мається на увазі, займались. Да? Ну, краще прийти до бізнесу і запитати. І всі приходили з одним і цим питанням. Де гроші? І зробили гарний закон, де основне завдання – це аналітична функція цього органу. Потім правоохоронна, да? Така смішана функція. Але, ну, дивіться, от я просто взяв з собою закон. Завдання Бюро економічної безпеки. Я не буду все зачитувати. Просто одне, да? Виявлення зон ризиків в сфері економіки шляхом аналізу структурованого даних. Ми сьогодні будемо говорити про різні напрямки економіки. Ну, наприклад, от дуже активно останніми днями обговорюється питання там грального бізнесу. Це загроза економіки? Це повноваження Бюро економічної безпеки чи ні?
А чому цим займається, скажімо, Служба безпеки? А тому, що Бюро економічної безпеки цим не займається. І так можна назвати багато напрямків, напрямів, якими повинні займатися. І, на жаль, нехай мене пробачать всі, але замість того, що працював цей закон про Бюро економічної безпеки, на жаль, працює телефонне право. Тобто, знаєте, я згадав цей афоризм, здається, Жванецький сказав, ми будемо змінювати, нічого не змінюючи. Я можу констатувати, що створювали, закон є, структура є, але вона не працює. Я простіше поясню. Ми створювали Бюро економічної безпеки як повний антагоніст його попередника, податкової міліції. І ідея була в тому, щоб ті практики, а більшість бізнесменів і громадських організацій, антикорупціонерів знає, які були погані практики у податковій міліції, ніколи в Україні не повторювалися. Проблема в тому, що після того, як був прийнятий закон і оголошений конкурс, фактично в ручному режимі на голову цього органу був призначений той самий голова податкової міліції. І як не дивно, але більше ніж 80% співробітників цього нового органу були призначені екс-співробітники податкової міліції, прокуратури, економічного напрямку СБУ і трішки міліції. Ну, або поліції вже. І як не дивно, але бізнес зміну, окрім зміни таблички, не відчув. А головне, ми з вами не відчули це і в бюджеті. І коли ми говоримо про ідею, яку треба реалізовувати, це досі актуально. Це якраз зробити так, щоб до представників і учасників шановної асоціації, як і будь-якого бізнесмена, одночасно не приходили ДБР, СБУ, прокуратура, міліція, не створювали проблеми, а був один орган, який відповідає, да, виключно, можливістю витягнути дані з реєстру, запитати документи. Ну, якщо потрібно щось з серверів, можна їх попросити скопіювати. Все ж таки займалися економічними злочинами, які теж є в нашій країні. І давайте говорити відверто, завдяки тому, що є чиновники, які це покривають. Але після року роботи цього органу, я як голова тимчасової слідчої комісії, яка якраз розслідує діяльність БЕП, можу констатувати, що ситуація тільки погіршилася. Тобто ситуація наступна, що здавалося б, з точки зору здорової логіки, а всі інші інститути державної влади, які ви назвали, і Офіс Генпрокурора, і Служба безпеки України, були б зацікавлені, щоб ось цей кавалок роботи з них зняли. Країна у війні, та є чим займатися насправді. Але чому ж так приваблює саме ось цей напрямок роботи з бізнесом, скажімо так? В чому питання? Ну, я думаю, що, може, непопулярну річ скажу, але про це ж, може, публічно всі не говорять, а всі ж про це і говорять. Ну, легше ж прийти до бізнесу і щось у нього вимагати, ніж знайти, там, я не знаю... Шпигунів. Так. Тому, але ще раз, от ми задували, наводили приклад там, чому займається Служба безпеки. Ну, я думаю, що на сьогоднішній день, на жаль, поки ми не змінимо парадигму підходу в правоохоронній системі від той, яка залишилась у нас від Радянського Союзу, коли реагують на відбувшийся факт. От поки що вся правоохоронна система працює так. Відбувся факт, прийшли, щось там почали вирішувати, а вже давно на Заході зовсім по-іншому правоохоронна система працює, в тому числі і система економічної безпеки. Вона працює на превенцію. І чому я зачитав це? І в тому числі в цьому авторі цього закону заклали дуже важливі речі. Ризикоорієнтований підхід. Але ті, про яких говорив пан Ярослав, кого набрали відповідну структуру, вони ж не розуміються цього, що таке ризикоорієнтований підхід.
вони по-своєму це, по-міліцейськи це розуміють і, ну, і роблять ці речі, які ми всі, всі знаємо. По-міліцейськи це розуміють. Я б, знаєте, я б згадав би, звісно, що вино старе в нові міхи не вливають, ну, але у мене було припущення, ну, що люди якось здатні змінюватися. Так? Але як сталося так, що, власне кажучи, в нову структуру, в БЕБ, зайшли податківці, які все життя працювали там за своїм баченням світу і за своїми лекалами. А конкурсу взагалі не було, я так розумію. Конкурс був. Конкурс був. Але конкурс був настільки незалежний, що до його початку всі ми, в тому числі і ваші колеги з засобів масової інформації, знали, хто переможе. Як не дивно, саме пан Мельник, це чільний очільник цього органу, до цього голова податкової міліції, в ньому переміг. Більш того, ми... Яка несподіванка, я б тут би сказав. Раптова раптовість. А більш того, під час одного із перших засідань нашої ТСК ми заслуховували членів комісії, яка вже обирала співробітників. І, ну, там класична історія по тому, що заходили люди, які представлялися від смотрящих, там є такий пан Гмирін, який вже фігурантом є декількох історій, в тому числі по ОПЗ. І говорили, що я від нього. А хто призначив цього смотрящого? Ну, я думаю, що ті ж самі люди в Офісі Президента, які і призначили пана Мельника. І мені не цікаво ваше питання на співбесіді. І всі члени комісії, які представляли тоді цей держорган, які раптово були начебто знайдені на вулиці, ну, бо вони не змогли мені пояснити, як вони стали членами комісії, ставили йому найвищі бали. А потім ця людина набрала собі людей, яка проходила плюс-мінус так само таку ж процедуру. Десь в середині минулого року щось змінилось в Офісі Президента, і прийшли люди від іншого заступника Офісу Президента, які, як не дивно, але почали робити плюс-мінус те ж саме. Я не буду коментувати, наскільки це там вплинуло на роботу держоргана, але дивіться, новий орган, який існує півтори роки, вже тричі змінив смотрящих. Пробачте, про що я так прямо про це говорю, але це факт. Причому факт, який зафіксований тимчасовою слідчою комісією, яку створили 324 народних депутати. І... Ну, тут треба сказати нашим слухачам і глядачам, що це не офіційна посада, смотрящий. Ну, на жаль, коли у мене сидить три члена цієї кадрової комісії, які представляли громадськість, які, слава Богу, не пішли на цей злочинний зговор, ну, вони максимально прямо про це заявляють з фаміліями, з фактами. І, ну, той факт, що спочатку провели співбесіди, розставили бали, а потім чомусь принесли результати поліграф перевірки, ну, говорить про те, що все ж таки десь їх інформація близька до правди. Ви зараз цих смотрящих можете назвати? Ну, в даному випадку, от я вам назвав, спочатку були люди з податкової міліції, в тому числі і від пана Мельника. Потім зайшли люди від так званого пана Гмиріна, які натягнули туди більше людей з Нацполу. Зараз люди заходять від одного із заступників Офісу Президента, які чомусь мають тісні з ним до цього кадрові, в тому числі, стосунки. Але, ще раз, це відбувається в новий, начебто прозорому органі, де мали зайти чесні, порядні люди, як це відбулося в НАБУ, да? І які мали забезпечити, в першу чергу, це їх головна функція, на жаль, це не прописує закон, в тому, щоб бізнес довіряв. Панове, у нас з вами зараз дуже непроста функція. Та, за час, який залишився нам в ефірі, спробувати зрозуміти, як жити далі, так? Що з цим робити. Тому що, ну, ми констатуємо, що є проблеми, наскільки я розумію, достатньо серйозні. Інституція створена, але вона не виконує тих функцій, які на неї покладалися з самого початку. Пане Григоле, що зараз можна зробити для того, щоб виправити ситуацію? Ну, ви знаєте, я вам дуже вдячний, що ви все ж таки вирішили перевести трошечки вже на майбутнє. Тому що, знаєте, коментувати... Вже нічого не треба коментувати, тому що через півтора року роботи заснування нового органу
було створено тимчасова слідча комісія по розслідуванню справ. Все, тут уже коментарі більше не потрібні. Що робити далі? Ну, я думаю, що, ну, по-перше, якщо я не помиляюсь, було рішення комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, який оцінив роботу як незадовільну і звернувся до уряду про перезавантаження. Ну і далі треба робити, ну, у нас же є вже є досвід інших структур, на жаль, які ми засновували під дружнім тиском. Гарно, як сказано, дружній тиск. Да. Ну, насправді, мені дуже не подобається, скажу відверто, абсолютно, я завжди про це говорю, нічого нового зараз не кажу. Те, що ми повинні робити наші домашні завдання, ми не повинні, щоб на нас тиснули от з цього приводу, да? От, скажімо, засновувати якийсь орган, щоб він був прозорий, там, щоб були чесні люди, щоб вони працювали, тому що це ж потрібно нам. Для того, щоб навести лад. А зараз, тим більше, тому що нам треба відновлювати країну після війни, і треба вже починати сьогодні. Ми будемо очікувати від партнерів велику допомогу. Якщо вони не будуть довіряти нашим, і в першу чергу, такому органу, як бюро, ну, думаємося, да? Бюро економічної безпеки. Ну, якщо немає довіри, якщо є такі факти, про які говорив зараз, я так розумію, що тільки невеличку частину сказав голова тимчасової слідчої комісії, ну, про яку допомогу ми будемо говорити. Тому треба, ну, нічого за краще не придумаєш, як чесні, відкриті, прозорі конкурси. Тут були думки про те, що там... І ще до створення цього органу, а багато обговорювали, ви пам'ятаєте, це на різних круглих столах, щоб не допускати колишніх працівників. Я завжди говорив про те, що, ну, не треба цього робити, то те, що деяке, скажімо так, приниження прав людини. Але давайте зробимо такі жорсткі конкурсні умови, щоб тільки достойні могли пройти через цей конкурс. Якщо хтось з старих прийшов, ну, наприклад, це було, знаєте, от невеликий приклад, да, от коли в Грузії змінювали там поліцію. Десь приблизно 2000 старих пройшли через конкурс, але через деякий час хтось сам пішов, когось заарештували, тому що вони думали, що можна по-старому працювати, когось звільнили. А по сьогоднішній день залишається декілька там сотень людей, які працювали в колишньому ДАІ. Але люди зрозуміли, що це потрібно для країни, для майбутнього країни, і почали робити вже потім, грати по тим правилам, які були. Ще раз, от що робити? Нічого не треба видумувати. Взяти закон про бюро економічної безпеки і по букві і духу цього закону працювати. Тобто, все. По суті справи, почати, ну, не зовсім з нуля, тому що закон є, та? Є закон. Ви, до речі, коли згадували про старих співробітників в Грузії, які відновилися, та у нас багато старих міліціонерів відновилися за допомогою суду. А мені було б цікаво дізнатись статистику, скількох з них потім посадили. Цікаво. Ну, от у вас є така статистика, так? А скажіть, будь ласка, новий конкурс, це ж за наших реалій, це ж знову на роки розтягнеться, я не помиляюсь. А робота ефективна, потрібна нам позавчора вже. Звичайно, нам потрібно позавчора, і от для такого наглядного прикладу, одна із статей, яка виключно під Бюро економічної безпеки, це регулювання грального бізнесу і нелегального бізнесу, закриття такої можливості. Панове, я тут чесно маю зізнатися, у нас лише 2 хвилини лишається в ефірі. Ну, так, тому ми визнали роботу незадовільною. Сьогодні в керівництво нашого комітету, включаючи і мене, ми подали законопроект про повне перезавантаження Бюро економічної безпеки. По аналогії з НАБУ, САПом, НАЗК, які вийшли,
повна перетест, звільнення всього керівного складу, проведення міжнародного конкурсу, раз Кабінет міністрів не може це зробити, повна переатестація всіх співробітників за критеріями і кваліфікації, і доброчесності. І от тоді ми отримуємо те, що ви будете чути, що податки чесно сплачуються. Ми не підвищуємо податки бізнесу, тому що грошей вистачає. А головне, нам нарешті не буде соромно за тих людей, які відповідають за економічну безпеку в країні. Хто виконуватиме повноваження БЕБ, поки буде відбуватись звільнення і переатестації? Там буде тимчасово виконуючий обов'язки, це буде можливість для Кабміну, але закон прописаний так, що дуже довго його затягнути не вийде, навіть при відсутності так званої політичної волі. І ви принесли цікавий графік, який ви показали перед ефіром, та як відбувалося, ну, збір податків в країні, так? І яка еволюція, про що вона свідчить? Ну, тут ще раз, про гральний бізнес. Це обсяг на 180 мільярдів. І податки, які сплачені за позаминулий рік 200 мільйонів, в минулому році вже 700 мільйонів. Але все інше, половина цих грошей, а то, можливо, і більше, йде незрозумілим ділкам, а дуже часто і російському бізнесу. А чому такий стрибок стався як от до 700 мільйонів? Тільки втрутився Національний банк, Служба безпеки України, і почали ми активно стимулювати Бюро економічної безпеки втрутитися. Для розуміння, у цей стрибок, це в лютому, тільки за лютий, вже заплачено 312 мільйонів податків. Дякую. Має бути втричі більше, але вже є певний результат. Початок. Робимо висновок, що, по-перше, гроші є, і Б, методи залучення цих грошей до бюджету також існують насправді, цивілізовані. І я переконаний в тому, що нам потрібно, щоб поновити довіру до нашого цього органу з боку наших іноземних партнерів. Дякую, теж важливо. Дякую. Ярослав Железняк з нами, шановні, був народний депутат фракції «Голос», перший заступник голови комітету Верховної. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.